новини на відкритому. І у студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. На межі життя. Історія 70-річного чоловіка, який 8 місяців війни прожив під Бахмутом. ДТП має поменшати. На мосту в Дніпрі встановлюють колесовідбійний брус. Маленькі піцайоли. У Дніпрі дітки-переселенці готували під шефством американського волонтера. І про це та інше більш детально. Ще 10 поранених під час ракетної атаки у Дніпрі на Перемозі залишаються на лікарняному ліжку. Серед них одна дитина. Стан усіх пацієнтів стабільний, зазначають медики. Інші лікуються амбулаторно. Серед постраждалих – четверо переселенців. На Дніпропетровщині вшанували загиблих героїв історичної битви під Крутами. До пам'ятника молодого Шевченко поклали квіти. Пурпурні троянди на чистому покривалі снігу, що щойно випав, як плями крові героїв, які віддали своє життя за незалежність України. 105 років тому, 29 січня, юнаки-добровольці зупинили багатотисячний наступ більшовиків на Київ. Історичний бій відбувся між військовими Української Народної Республіки та більшовицькою армією. Кручан декілька сотень, противників – вдесятеро більше. У юних добровольців лише 16 кулеметів, гармата, гвинтівки. У наступаючих – бронепотяги та артилерія. Але молоді відчайдухи на кілька днів змогли зупинити наступ численних ворожих сил. Багато з них – ціною власного життя. Вони зупинили совєти, так звані, да, це радянську армію, яка не змогла вчасно прибути на допомогу, да, та це дало згоду керівництву держави утворити УНР, да, Українську Народну Республіку. І саме цей подвиг показує, що Україна завжди боролася за свою незалежність, за свою гідність і самостійність в світовому середовищі. І це дуже символічно показує те, що відбувається сьогодні на фронті, да, коли наші оборонці боронять нашу державу саме від того ж ворога, якого боронили ці наші герої, полегли студенти. Нелегкі вихідні для рятувальників. Ввечері неділі загорівся сінник у селі Прядівка Дніпровського району. Пожежу ліквідували за 2 години. Вогнем знищено 4 тонни соломи та 2 тонни сіна. Обійшлося без постраждалих. І на ранок сталася пожежа у Криворізькому районі. Там горіла квартира на першому поверсі у селищі Софіївка. У приміщенні знаходилася 74-річна жінка. Із задимленою квартирою її вивів син до прибуття рятувальників. Вона надихалась чадним димом. Медики направили її до лікарні. Пожежу вогнеборці загасили за півгодини. Вогонь пошкодив домашні речі. Ще одна пожежа зранку сталася у Петриківці Дніпровського району. Там загорівся будинок. Всередині палаючої оселі вогнеборці виявили 50-річного чоловіка без ознак життя. Вогнем також знищено домашнє майно. Пожежу загасили менш ніж за годину. Майже 10 тисяч тонн уламків – це все, що залишилося від під'їзду 9-поверхівки на Перемозі, який 14 січня розтрощила російська ракета. Майже 3 тисячі тонн залишків дніпровських квартир вивезли на сміттєвий полігон «Правобережний». На ньому у спеціалізованих котлованах захоронюють тверді побутові відходи. Сюди щоденно привозять від кілька сотень до 1500 тонн сміття. Для залишків зруйнованих осель на полігоні облаштували спеціальний майданчик. У переміж з відходами тут все ще знаходять особисті речі постраждалих. Всі вони зберігаються в окремому місці і чекають на своїх власників. Майже щогодини знаходимо документи, фотографії, якісь там цінні речі, комп'ютера, телефони, які хоч і роздавлені, але вдруг вдасться оттуда ще спасти інформацію. Так і все нами вилучається і здається відповідний штаб. Приміщення зруйновано вщент. Через ракетний удар РФ 14 січня по багатоповерхівці на житломасиві «Перемога» потрощена амбулаторія сімейної медицини. Вона була на першому поверсі будинку і обслуговувала понад 15 тисяч містян, як дорослих, так і малих. Там працювали за 30 лікарів та медсестер. Гендиректор медзакладу зазначив, спочатку повномасштабного вторгнення амбулаторія через відсутність бомбосховища переїхала до іншої будівлі. Тому, коли РФ атакувала житловий будинок, обійшлося без жертв серед персоналу та пацієнтів. Ми подали документи в поліцію, подали на пошкоджене майно.
та відкрито кримінальне провадження. Далі ми чекаємо якихось процесуальних дій для того, щоб нас могли впустити до цієї амбулаторії, щоб ми подивилися, яка техніка вціліла, що ще можна забрати. Також хочу додати, що частина техніки була вивезена рятувальниками. Приблизно втрати більше 7 мільйонів гривень. Вирішити різні справи в одному місці. У Дніпрі для зручності містян центри надання адмінпослуг «Правобережний» і «Лівобережний» розташовані у торгово-розважальних центрах. Там можна отримати понад 200 послуг. У ЦНАП мешканці, зокрема, і внутрішньо переміщені особи можуть вирішити земельні питання, зареєструвати нерухоме майно, розв'язати питання у сфері охорони праці, будівництва, працюють там і центри з видачі паспортів. Торік лише ЦНАП «Правобережний» відвідали понад 86,5 тисяч клієнтів. В одному з центрів адміністративних послуг наразі відновлюють документи, втрачені внаслідок ракетної атаки по Дніпру 14 січня. Не потрібно спілкуватися з чиновником, отримуєш в електронній черзі квиточок, підходиш до адміністратора ЦНАПу, заповнюєш там чи подаєш необхідні документи і все. Ми тут можемо отримати близько 270 адміністративних послуг, в тому числі це і реєстрація бізнесу, в тому числі це там спілкування з будь-якими державними органами через наших адміністраторів, які отримують заявку, передають їх і потім видають готовий результат. Два в одному. В 62-й школі Дніпра обладнали укриття та пункт незламності. Сховище розраховане на 400 осіб, оснащене генератором та тепловими пушками. У достатній кількості розетки, електрочайники та ковдри. Є ігрова кімната для дітей та місце для відвідувачів із домашніми тваринами. На поготові аптечка. Є тепло, є електрика, є резервуари для технічної питної води. Облаштовані місця для відпочинку, навіть для проведення уроків, якщо це потрібно, в нормальному стані санузли. Аварій має бути менше. На Амурському мосту в Дніпрі встановлюють колесовідбійний брус. Він захистить водіїв у разі ДТП, наприклад, від виліту автівки на зустрічну смугу. Також цей брус не дозволить розвертатися у невстановлених місцях. Перша подібна конструкція з'явилась у Дніпрі у 2019 році на ділянці від Амурського мосту до Кайдацького. Нова ж конструкція буде завдовжки 1,5 кілометра. У мерії кажуть, закінчити монтаж бруса планують до кінця тижня. Старий колесоотбойний брус, во-первых, он достаточно устаревшей конструкции. Он был установлен более 20 лет назад. И, будем говорить так, все свои защитные функции по барьерному ограждению он потерял. Поэтому мы устанавливаем новый европейский колесоотбойный брус с современными светоотражателями для того, чтобы обеспечить максимальную безопасность дорожного движения на этом участке. Вийшов на двір і отримав кулю в плече. Анатолій Савченко родом з села Опитне, що в 5 кілометрах від Бахмута. Мав господарство та город. Коли почалася війна, вирішив залишатися господарювати. Під обстрілами прожив до жовтня. Потім Анатолія наздогнала російська куля, коли той виходив годувати собаку. При першій же можливості Анатолій разом з сусідами евакуювався до Дніпра. Наразі не полишає надії повернутися і в рідне село, і до улюбленого господарства. Його історію та про життя цивільних напередку дізнавалася Анастасія Вільхова. У мене все було. Я хотів жити там, строю хату 8 років, построю хату. Хотілося жити там. Ну, не прийшлося. Зі сльозами Анатолій переглядає фото на телефоні, те, що залишилося від його колишнього життя. Це магазин, це сільсовет був. Ну, це школа була. Ну, це ось осталось, що від школи. Тут далі був дитячий садик, його взагалі немає. А ото, ну, тут що, тут одні руїни кругом. В рідному Опитному Анатолій прожив майже 70 років від самого народження. Жив би й досі, якби не Росія. Спочатку війни і так невеличке село перетворилося на безлюдну місцевість. Нас залишилося 5 душ там. 3 жінки і 2 мужика. Ми жили там, в основному, як ходили по городах, по садках, отак друг до друга. На нас була відкрита охота.
вже в повному смислі слова. З хати вийшов, ми виходили тільки як сумірки починаються, дрони перестають літати. Тоді можна було вийти. Готувати могли тільки вночі, аби диму не було видно. Потім знайшли газовий балон. Ну, ми оту газовий балон, на ньому, то, як говориться, там, то супа зварим всі гуртом сіли, поїли, то якось там каші там таке. Хліба ж не було, сухарі. Спасибо, як оту оставалося з гуманітарної, що привозили, а там сухарі були, нам видавали, то, такі маленькі, нарізані були. То. На сухарях. Ми почти місяць то так жили. Чи не кожна хата в його рідному селі стала руїнами? Така ж доля спіткала й домівку Анатолія. Аби вижити, разом з сусідами згуртувались, переглядали за худобою, що залишилось, годували домашніх тварин. Я вийшов готовий так, покормити собаку. Покормив і скільки, метрів п'ять до своєї, як говориться, не дійшов. В спину, ну, в плече попала пуля. Збила з ног, упав, ну як армійська виручка підказала, там куча граншлака була, за граншлак зразу перекатився ж, як перележав минут 5, може 10, там я не пам'ятаю. Рука зразу оніміла, не робила, потім чую, задвигалася, ага, чую гаряче, значить кров, думаю, тече. Аби як добрався до сусідки, та перев'язала рану. Відтоді куля так і залишилась у плечі Анатолія. Та чоловік гумору не втрачає, розказує. Єдине, що треба, це узяти справку, аби не казали, що він дезертир. Треба якось буде проїхати, може справку якусь взяти, може прийти кудись далі їхати, щоб, якщо буду проходити через рамку, воно ж буде звиніти. Нині чоловік живе в шелтері та мріє тільки про одне. Хочеться додому. Як тільки фронт піде, поїду. Буду опять, построю якусь собі там. Буду опять, заведу коз, заведу курей, качок. У мене ж там корма, кормі в бочках поставалися, і пшениця, і кукуруза, і дерть, і макуха, все ж. Осіна дві скирди, я такі залі то накосив, думав же ж як, кози ж покотяться, буде, говорю, як стадо буде рости. Мечта була. І зараз хочеться. Шелтер у Дніпрі, в якому живе Анатолій, відкрився на початку вересня. Відтоді він прихистив понад 120 людей. Тут люди, яких нема документів, люди, яких нема родичів, люди, які втратили дім, люди, яких не візьмуть в лікарню, бо їм не потрібна медична допомога. Люди, яких не візьмуть в центр для маломобільних або в центр для людей з інвалідністю, в них ще немає інвалідності. І виходить, що у нього купа проблем, але в нього немає потрібного такого поганого статусу, знаєш. От якби в них було все гірше, їх би кудись взяли. Нині тут живуть семеро переселенців, переважно з Донеччини. Майже всі об'єднані одною метою – як скоріше повернутися до рідного міста, відбудувати дім та почати жити щасливо знову. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Ситуація із захворюваністю нестабільна, але контрольована. Йдеться про ГРВІ та грип. За інформацією обласного центру контролю та профілактики інфекційних хвороб, динаміка розповсюдження на Дніпропетровщині ковід не викликає серйозного занепокоєння. В загальній структурі захворілих на гострі респіраторні вірусні інфекції – це лише 3%. За останні 7 днів занедужали 306 людей. Це менше порівняно з попереднім тижнем. Водночас переважна більшість ушпиталених не мала жодного щеплення від корони. А в Україні вже зафіксований перший випадок нового штаму «Кракен». Експерти не вважають його найнебезпечнішим, але він може викликати більш тяжкий перебіг хвороби у літніх та людей з ослабленим імунітетом. Медики наголошують, найкраща профілактика – імунізація. Це стосується і ГРВІ. Щеплення можна робити протягом усього епідемічного сезону. Нині у МОЗ схвалені дві вакцини, що містять 4 найбільш розповсюджені варіанти грипу. В січні в нашій області спостерігалася тенденція до зростання хворих на ГРВІ і грип. Але епідемічний поріг поки не перевищений. Продовж останнього тижня до медзакладів звернулося понад 12 тисяч людей. Третина захворілих – діти.
Загальна кількість госпіталізованих осіб до закладів охорони здоров'я у порівнянні з попереднім тижнем збільшилась на 12%, у тому числі серед дітей на 17%. Всього до закладів охорони здоров'я було госпіталізовано 555 осіб, з них 267 – це діти до 17 років. Найбільше потребували лікування в умовах стаціонара – це діти від 0 до 4 років, їх кількість складала 158 дітей. Вакцинації підлягають і рекомендована вакцинація найбільш вразливим верстам населення – це особи з хронічними захворюваннями, похилі люди, які старше 60 років, діти віком від 6 місяців, вагітні та групи професійного ризику – це медичні працівники, вчителі і працівники сфери обслуговування. Обміняти застарілі на нові та економні. В Україні від сьогодні стартувала програма обміну ламп. Кожен українець безкоштовно може замінити лампи розжарювання на нові світлодіодні. Про це заявляють в уряді. Це має суттєво скоротити навантаження на енергосистему. Подати заявку про обмін ламп можна через Дію. Для цього потрібно мати у застосунку український паспорт та податковий номер і принести 5 справних ламп розжарювання на Укрпошту. Усього планують замінити близько 50 мільйонів світильників. Терапія їжею. У Дніпрі українські дітки-переселенці готували справжню італійську піцу. А вчив їх куховарити американський волонтер. Чи не став на заваді мовний бар'єр? За кулінарним майстер-класом спостерігала знімальна група відкритого. Це дітки-переселенці починають створювати справжню неапольську піцу. Перший етап – тісто для основи. Замішують у мисочках синьо-жовтих кольорів. Поважний гість з Америки сказав робити усе руками, тому малі старанно виконують завдання. Кулінарні уроки іноземного волонтера вже відвідали понад 76 юних куховарів. Корі Ватсон – справжній професіонал. Вчився робити піцу саме у Неаполі. Досліджував стародавні рецепти, які італійці використовували ще 200 років тому. Чоловік приїхав до України з конкретною місією – допомогти справлятися з психологічними наслідками війни. Почав з малих. Говорить, українські діти – це просто щось неймовірне. Його надихає те, як українські діти сприймають війну. Він розповідав про те, що декілька днів тому, коли прилетіли ракети, на наступний ранок діти почувалися себе нормально, і його надихає те, як вони швидко адаптуються до нових реалій війни. Запросив Корі до Дніпра місцевий волонтер та громадський діяч Максим. Говорить, одразу через день після знайомства закупили усе необхідне та вирушили в дорогу. Ми познайомилися з Корі один тиждень тому, досить випадково, у місті Львів. І я відразу просив його до Дніпра, аби проводити відповідні майстер-класи для дітей-переселенців. Сьогодні це вже третій день наших майстер-класів. Юні кулінари сприймають шеф-кухаря на ура. Проте є один нюанс. Корі говорить лише англійською. І тому що ми зробили? Ми поєднали. Тобто діти зараз вивчають англійську, да, разом із Корі вони спілкуються. Це такий як speaking club, не вийшов з англійської мови, де вони готують піцу і паралельно вони вивчають певні англійські слова і спілкуються з Корі, дізнаються про якісь моменти з його життя. Та натомість в організаторів та дітей був ще один великий задум – навчити Корі української. Не лише славнозвісним словам-паролям «паляниця» та «Укрзалізниця», а й вітанням, простим словам, назвам продуктів. Та поки мовами обмінювались, тісто вимішали, воно вже відпочило і настав найцікавіший момент – викладати начинку та відправляти піцу до печі. Лічені хвилини і все. Улюблена страва малих і не тільки – готова. Шматочки маргарити та пепероні буквально розлетілися з тарілки. Дев'ятирічні Мілані хоч і смакує, але каже, до піци додала б трошки тропічних ноток. Я люблю дуже гавайську піцу. А чому? Тому що вона з ананаса. Бургери, суші, весь фастфуд. А ще я зі здоровою теж все люблю. Їжа їжею та головний герой на цьому кулінарному святі – Корі. Він класно піцу готовий, вкусно.
Він добрий. На цьому майстер-класі я навчилася не тільки готувати піцу, а розмовляти англійською. Тож після смачного уроку діти залишились не лише ситі, а й з поповненим словником англійської. Втомлені, але задоволені. В планах Корі Ватсона куховарити не лише з дітьми, а й з дорослими та навіть військовими. Тому далі свій маршрут прокладає до Покровська та Краматорська. Катерина Никієнко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Стінгер, татуювання та роли. У Дніпрі влаштували лотерею, аби допомогти військовим медикам на передовій. Кошти збирають на ремонт автомобілів для евакуації поранених бійців. Всього планують відновити 5 машин. 3 вже відремонтували, щоправда, в борг. Чеків назбирали на понад 50 тисяч гривень. Ще 2 сплюндровані кулями автівки чекають своєї черги. Аби якомога скоріше зібрати кошти, і виставили благодійні лоти. Бажаєте їх виграти? Шукайте в інстаграмі сторінку фонду «Право на життя». Відкривайте останній закріплений пост. Донатьте від 100 гривень на номер карти, що в описі, і ставте плюсок у коментарях. Через кілька діб організатори визначаться з іменами переможців. Всього щасливчиків буде 10. Призи того варті, говорить керівниця благодійної організації. Найцікавіше – це стінгер, 3 турбопечі, які можна прийняти участь у лотереї, а потім допомогти своїм військовим, передати їм на передову. Є в нас 3 кілограми ролів. Є тату, ось, і артефакти з передовою. Не завдяки, а всупереч. Існує думка, що українізація має бути лагідною. Та найефективнішою виявилася та, яку в нас розбудили росіяни. Саме вони століттями намагалися придушити нашу мову, культуру та переписати історію за своїм сценарієм. Але 11 місяців тому все змінилось докорінно. Українці відмовляються від російського та радянського і повертаються до свого коріння, аби на цей раз зберегти його назавжди. Ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю. Знайомтеся, це Ганна Кулик. В соцмережах вона відома як сучасна українка з Дніпра. Кожне відео в TikTok набирає сотні переглядів, а за сторінкою стежать понад 26 тисяч підписників. Блогерка прагне органічно поєднувати сучасний стиль з елементами традиційного образу. Проте поки не вважає себе експерткою, адже для того треба глибоко занурюватися у вивчення культури. Бо насправді все не так просто. Тема глибока та має безліч важливих деталей. Думаю, багато хто бачив такі випадки, коли брали українські хустки, вшивали їх в елементи сучасного одягу, а ті хустки були вже таким спадком, котрий не можна було взагалі там можливо чіпати, не говорячи вже про те, щоб осучаснювати саме таким способом. І справді, нещодавно в соцмережі стався справжній скандал через те, що один з магазинів вирішив заробити на так званому сучасному українському одязі. Вони порізали вишиті полотна, деяким з яких було понад 100 років. Ганна такий підхід до українізації не розділяє і береже свій спадок. Це рушники, котрі вишивала ще моя бабуся. Це все, вони вже тут не відпираються, бо намагалися, але це все от мережево, все це вишивала бабуся вручну, як правило, після роботи в полі. А це дует «Folk Blondes». Дівчата виконують народні пісні, сучасні і власні твори. Анастасія співає, грає на фортепіано та вже понад 10 років на бандурі. Захопилася струнним інструментом завдяки прикладу старшого брата. Говорить, музика – це величезна складова нашої культури, яку треба вивчати та поширювати. Я думаю, це дуже важливо не тільки зараз, у такий час, а це було важливо і раніше, і буде важливо потім, коли буде мир. Бо це наша культура, і її треба знати у будь-який час, не тільки коли йде війна. Треба знати себе, свою культуру, здобутки та розбиратись у музиці та національних інструментах. А Софія грає на флейті й домрі. Та зараз в її руках кобза. Дівчина також співає, а з 10 років ще й пише вірші. Раніше робила це російською, та з минулого року повністю змінила мову творчості. Через час, коли
були якісь певні обставини, які надихнули мене на написання віршу, і я згадала, що тепер тільки українською. Просто все полилося з душі і вийшло написати. І ось досі всі мої нові вірші, я їх пишу лише українською. Усі героїні нашого сюжету вивчають, поширюють та своєю працею створюють українську культуру, популяризують її. Для багатьох митців з початком російсько-української війни та після вторгнення 24 лютого творчість перестала бути чимось аполітичним. Ба більше, вони збагнули, що мистецтво – це також спротив, потужна зброя проти русифікації та захист наших кордонів як ментально, так і фізично. Катерина Аникієнко, Юрій Смирнов, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Дніпрянка, срібна призерка гран-прі в Португалії. Єдину нагороду для збірної України виборола бронзова призерка минулорічного чемпіонату світу. Представниця спортивного клубу «Дзюдо Дніпр» Єлизавета Литвиненко. Вона здобула нагороду у ваговій категорії до 78 кілограмів. На шляху до п'єдесталу підопічна Сергія Синілова та Андрія Блошенка перемогла бразильянку, американку, косоварку, а у півфіналі – титуловану британку. Але у фіналі Литвиненко поступилася господарці татамі Патриці Сампайо. Таким чином, в Алмаді українська дзюдоїстка здобула свою другу серйозну нагороду в дорослому дзюдо та першу в турнірах серії «Гранд Прікс». Нагадаємо, турнір пройшов 27-29 січня і зібрав 544 учасника з 81 країни світу. Вже 4-5 лютого Єлизавета Литвиненко візьме участь в турнірі світової серії в Парижі. Він вважається неофіційним чемпіонатом світу. А український стрибун з трампліна Євген Марусяк встановив новий рекорд країни у дальності польоту. 22-річний спортсмен у кваліфікації на етапі Кубка світу в австрійському Таупліці стрибнув на 210 метрів і показав у підсумку 25 результат та впевнено увійшов у топ-40 стрибунів, пройшовши кваліфікацію. Нагадаємо, Євген вже вдруге б'є рекорди на цих змаганнях. Під час тренування спортсмен стрибнув на 200 метрів 5 сантиметрів і став першим українцем, який подолав позначку у 200 метрів. На цьому я з вами прощаюся та нагадую, що більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Після новин дізнавайтесь про погоду. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим. Тримаємося разом.